Нам вдалося в парламенті прийняти в цілому законопроект, який регламентує процес приватизації, до якого ми всі готуємося. І це чітка відповідь українського парламенту, українського уряду, всього політикуму, всім нашим міжнародним партнерам. Ми хочемо поставити крапку в тому, що раніше будь-хто з державних чиновників міг впливати на процес відбору інвесторів для покупки того чи іншого підприємства. Було дуже багато ручних механізмів, які давали можливість зловживати цим правом. На сьогоднішній день даний законопроект, він є дуже прогресивний. В редакції, яка була запропонована комітетом до розгляду українського парламенту, він отримав підтримку Міжнародного валютного фонду, Європейського банку реконструкції, всіх міжнародних наших партнерів, які інвестують і допомагають Україні. І це дуже гарний сигнал для всіх інвесторів, які повинні прийти, купити державні підприємства, які на сьогодні день є годувальницею корупціонерів, тому що, ви ж розумієте, 27 років нам розказують, що сьогодні не час продавати державну власність. Але тим не менше, всі, хто має до цього відношення, розставляють своїх родичів. І коли дивишся фінансові результати цих курей, які мають нести золоті яйця, там не то, що ні курей, ні яйців, нічого не знайдеш в плані сплати податків, чи в плані завойовування якихось там зовнішніх ринків, чи збільшення заробітної плати для тих працівників, які там працюють. І тому попереднім урядом Арсенія Яценюка і зараз урядом Володимира Гройсмана йде курс, і парламент, і комітет економічної політики, я як голова, допомагаємо в тому, щоб перейти на зовсім інший рівень стосунків. Бізнес, платник податків, який створює робочі місця, модернізовує своє підприємство, і держава, яка сприяє їм в цьому розвитку. Тому механізм «Прозора приватизація», ми дали відповідь, що ми готові забезпечити європейські нормальні цивілізовані правила приватизації всього державного майна. Це і велика приватизація, це і мала приватизація. Тому прийняттям даного законопроекту, після підписання його президентом, це буде зовсім інша країна. Прозорі аукціони, аукціони на пониження, немає дискримінаційних норм. Експерти, вони дадуть оцінку, більш фахово будуть зупинятися на певних новелах, тому що це взагалі революційний законопроект, це гарна реформа. Даний законопроект і всі представники фракції груп досягнули, виписали так норми даного законопроекту, який унеможливлює участь у приватизації країни-агресора.